7 на годинниках. Час поговорити про перші новини середи. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Переговори на 2 години, обговорення на кілька днів. У Вашингтоні та Москві підбивають підсумки вчорашньої розмови Джо Байдена і Путіна. Що сказали один одному лідери і чи зміниться розмова ситуацію на українському кордоні, де громадяться російські війська? Дивіться далі. Загроза російського нападу на Україну була темою номер один у цих переговорах. Лідери спілкувалися з допомогою відеозв'язку на закритій лінії. Тож уся інформація – з брифінгів та заяв на офіційних сайтах. Сполучені Штати були першими. Поки Джо Байден телефонував європейським лідерам і особисто розповідав про результати переговорів, Білий Дім влаштував брифінг. Президент Байден прямо сказав президентові Путіну, якщо Росія вторгнеться в Україну, США та наші європейські союзники у відповідь застосують серйозні економічні заходи. Ми надамо Україні додаткові оборонні потужності і підсилимо наших союзників у НАТО на східному кордоні блоку. Про конкретні кроки з приводу санкцій в офіційних заявах не йдеться. Напередодні зустрічі преса писала про можливі обмеження для енергетичного сектора, банківської сфери, відімкнення платіжної системи SWIFT і ускладнення конвертації рубля. У разі провокацій не обійдуть санкції північ «Північний потік-2», повідомила у Сенаті Вікторія Нуланд. Ще в липні США та Німеччина заявляли, що російська агресія проти України зашкодить газогону. І це ми обговорюємо з нашими партнерами. Якщо президент Путін піде на Україну, ми очікуємо, що газопровід зупинять. Тож позиція Вашингтону чітка. Росія мусить знизити ескалацію, відвести війська і поважати територіальну цілісність України. У Москві ж оприлюднили власне тлумачення переговорів. На сайті Кремля про можливі санкції з боку Штатів лише одне речення. У повідомленні йдеться, що Путін у створенні загрози звинуватив Альянс НАТО, який буцімто намагається освоїти українську територію, а Україну – у демонтажі мінських домовленостей. Багато про обговорення стратегічної безпеки, боротьби з кіберзлочинністю та розв'язання регіональних проблем. Та чи почули один одного співрозмовники, покаже ситуація на нашому східному кордоні. Ольга Жидецька, Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини телеканал «Інтер». І вже стало відомо, коли очільник Білого Дому поспілкується із президентом України. Розмова Байдена та Зеленського має відбутися завтра, 9 грудня. 3 ворожі обстріли були минулої доби на сході країни. Поблизу Південного противник застосував 120-ті міномети з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї, вдарив поблизу Новоолександрівки та Майорська. Крім того, напередодні зафіксували ворожу атаку на мирне населення. У Зайцевому під обстріл потрапив житловий будинок. Минулося без жертв. У Нідерландах розпочинається черговий блок слухань у справі MH17. Судді заслухають позовні вимоги потерпілих, а також свідчення прокуратури. Нагадаю, пасажирський Боїнг малайзійських авіаліній було збито над окупованим Донбасом у липні 2014-го. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що в нього поцілили із ЗРК «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил із Курську. Загинуло 298 людей. За перебігом засідання суду можна буде стежити у прямому ефірі. У паризькому аеропорті затримали чоловіка, причетного до вбивства саудівського журналіста Джамаля Хашогі. За даними французьких ЗМІ, йдеться про колишнього члена Королівської гвардії Саудівської Аравії Халеда Аєда Аль-Отаїбі. Генпрокурор Парижа подав прохання про його екстрадицію до Туреччини. Нагадаю, Хашогі востаннє бачили в консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі у жовтні 2018 року. Він мав отримати документи перед одруженням. Його тіло розчленували, а останків досі не знайшли. Вважають, що наказу вбити журналіста віддав саудівський принц Мухаммед. На Закарпатті знайшли тіло чоловіка, який ще у суботу заблукав у горах. Відтоді тривали пошуки. Сотня волонтерів і рятувальників прочісували територію, у повітря підняли гелікоптери і, зрештою, напередодні тіло чоловіка виявили за 200 метрів від перекинутого снігохода. Нагадаю, 3 товаришів пішли у гори покататись, але через негоду заблукали і розділилися. 2 чоловіків таки змогли вибратися з лісу, 3-й – ні. О 13
16 годині 53 хвилини однієї з пошуково-рятувальної групи, до складу якої входили волонтери, а також гірські рятувальники, під час зондування поверхні було знайдено тіло 50-річного громадянина, пошуки якого тривали аж 3 доби. Наразі здійснюються всі першочергові заходи, і в подальшому тіло буде транспортовано до населеного пункту. Рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву на всіх гірських перевалах у Карпатах. А комунальники перейшли на посилений режим роботи, бо Західну Україну вже випробовує негода. Там снігопади і сильна ожеледиця. Зокрема, дороги Прикарпаття після крижаного дощу перетворилися на суцільну ковзанку. Хуртовини і снігопади прогнозують і на сьогодні. Польща посилює карантин через зростання захворюваності. Від 15 грудня для в'їзду в країну з-за меж шенгенської зони потрібно буде мати негативний тест на ковід, зроблений не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону. Крім того, громадський транспорт працюватиме лише на 2/3 заповнення пасажирських місць, а ресторани, готелі, кінотеатри та спортзали – лише на 1/3 заповнення. Клуби та дискотеки зачиняють. У Великій Британії знову черги на вакцинацію. Люди поспішають вколоти третю бустерну дозу, бояться омікрону. Нова мутація коронавірусу активно поширюється країною. З подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Попит значно перевищує пропозицію. Британці масово кинулися на вакцинацію. Але наразі медичні потужності доволі обмежені, бо тимчасові центри імунізації зачинили після того, як більшість дорослих отримала по 2 дози. До такого сплеску охочих система охорони здоров'я виявилася не готовою. Щойно стало відомо про омікрон, набагато більше людей почали приходити, щоб отримати першу і другу дозу вакцини. Також за останній тиждень у нас на 58% зріс попит на бустерні дози. І це дуже добрі новини. У Британії вже зафіксували 336 випадків нової мутації коронавірусу. А науковці прогнозують, що за кілька тижнів омікрон випередить попередника дельту і стане домінантним штамом. Тож уряд терміново розширює програму імунізації, залучають кілька сотень армійських медиків. Я занепокоєний, бо якщо вірус швидко поширюватиметься, то й надалі мутуватиме. А це нові проблеми. Саме тому так важливо вакцинуватися. Уже до кінця січня бустер має отримати все доросле населення країни. Третю дозу колотимуть, навіть якщо після другої минуло лише 3 місяці. Перевагу надають препаратам Moderna і Pfizer. Вони показали найбільшу ефективність, незалежно від того, якими були перші 2 дози. Щодо антитіл, то РНК-вакцини найбільш продуктивні. І якщо ви хочете обрати між ними, то з'ясувалося, що Moderna була дещо більше імуногенною, ніж Pfizer. Але головний висновок нашого дослідження – ми можемо бути гнучкими у виборі вакцини. Усі вони дають добру імунну відповідь. Лондон уже дозамовив понад 100 мільйонів доз Pfizer та Moderna. Це має перекрити бустерні потреби на найближчі 2 роки. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Австралія приєдналася до дипломатичного бойкоту Олімпіади в Пекіні. Урядові представники не поїдуть на ігри до Китаю, однак спортсменів таке рішення не зачепить. Усе через порушення прав людини в КНР та блокування імпорту австралійських товарів. Напередодні дипломатичний бойкот головних спортивних змагань цієї зими оголосили Сполучені Штати. У Китаї відповіли, що США заплатять ціну за своє рішення і попередили про рішучі контрзаходи у відповідь. Діадеми дружини Наполеона пустили з молотка за 766 тисяч доларів. Аукціон відбувся в Лондоні. 2 рідкісні прикраси епохи початку класицизму, на думку експертів, могли належати Жозефіні де Богарне. Елементи декору, коштовності з античними сюжетами мали особливе значення для імператорського подружжя. Ними вони прагнули підкреслити свій монарший статус. Хто купив коштовності, не повідомляють. Остаточна ціна перевищила оціночну у 2,5 рази. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.